Хронічний тонзиліт – одне з найтяжчих лор-захворювань, яке важко піддається лікуванню, особливо, якщо процес запущений. За рік до покровського лікаря, отоларинголога Ігоря Кіша, з цією недугою звертаються сотні пацієнтів. Хворіють як діти, так і дорослі. Часто збудник передається від мами дитині, ще в утробі чи при пологах. В нібних міндалинах в горлі. У піднебінних мигдалинах в горлі селиться патогенний мікроб, який негативно впливає на організм людини. В основному проблеми виникають тоді, коли уражають золотистий стафілокок, стрептокок піогеніс та клепсієла пневмонії. Перші симптоми тонзиліту – висока температура, різкий біль та почервоніння у горлі, наліт на мигдаликах. Хронічний характеризується трьома стадіями. На першій спостерігають 1-2 випадки захворювання впродовж року і 2-3 випадки застуди. На цьому етапі організм ще справляється з патогенним мікробом. На другій стадії лікарі фіксують в рік вже по 4-5 випадків тонзиліту і застуди. Друга стадія може швидко перейти в третю. Частота тонзолітів зростає до 5-6 разів на рік, а буває і щомісяця. Це вже стадія інтоксикації, коли імунітет людини не справляється. Тоді виникає питання про повне видалення піднебінних мигдаликів. Для лікування хронічного тонзиліту важливо правильно підібрати антибіотик і пройти кілька курсів такої терапії. Інакше хвороба перейде у третю стадію, де можливе ураження клапанного апарату серця і суглобів. Аби не було таких серйозних наслідків, дуже важливо почати лікування якомога раніше. Зазвичай при виявленні тонзиліту на перших стадіях можна протягом 3-4 місяців позбутися патогенного мікробу. Прибрати повністю мікроб з організму, як показує мій багаторічний досвід роботи, дуже важко. Особливо, якщо він пожив у організмі більше року. Сенс лікування – добитися такої мізерної кількості цього мікроорганізму, щоб імунітет не давав можливості йому розмножуватися і викликати запальні процеси. Отож, лікарі закликають бути пильними до свого здоров'я і не зволікати зі зверненням за медичною допомогою.